Це уривок з вистави «Перевізник» за п'єсою драматургині Ніни Захоженко. Історія розгортається у селі Новосілка на Херсонщині. Відкровіли, світ займеться і перегорить, роми загремлять, земля потрясеться, впаде сонце, місяць, зорі, стане темнота. Зі слів режисера-постановника Сергія Павлюка, ідея зробити виставу про російську окупацію з'явилася давно, адже кому як не херсонцям знати про пережиті події 2022 року. Приймають участь актори, які теж пережили окупацію, то ми знаємо, про що ми граємо. Тобто, щоб люди не... Проблема в тому, щоб не забували. Тобто, херсонці ніколи не забудуть, але дуже багато регіонів, ну, як на мене, не знають, що таке окупація, знають, що таке війна, що як пережити окупацію – це зовсім інше. Актор Херсонського театру Руслан Вишневецький, який прожив окупацію, грає роль перевізника Василя. Ще раз скажу, що я бачу багато перевізників, і знаєте, люди під час війни, більше під час окупації, проявляється в людях те, що в них сиділо всередині, розумієте? І якщо було щось гарне у людини, воно проявляється в окупації більше, ніж за мирне життя. Якщо було щось там, ну, так, якщо був колаборант, так, то він, то воно обов'язково вилізе. Тату, а може в Миколаїв? А що в Миколаїв? А тут що? А тут я гроші зароблю? Так. Да. Да, мама? Так, да, так. Да, я буду людей возити. Ну а що, люди знають, скільки годі платити за свою шкуру? Значить, своєї ролі я нічого не можу вам сказати, треба приходити і дивитися, і саме хороша моя фраза, саме гарна – будьте ви прокляті, ну я маю в виду Крузьким. Це вже третя спільна робота Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша та Миколаївського академічного художньо-драматичного театру, говорить директор художній керівник Миколаївського театру Артем Свистун. Це проєкт «Перевізник», підтримка сучасної української драматургії. Це 18+, вона провокативна, експериментальна, але на часі того, що відбувається в нашому суспільстві. Те, що відчули херсонці під час окупації, те, що відчуваємо ми сьогодні під час повномасштабного вторгнення. Буду придати, їх будуть судити по законам воєнного времени. Так що без глупості. Росія здесь навсегда. Трикратная. І саме це копродукція, кооперація, об'єднання театральних колективів – це дійсно підтримка української нації. Мені складно, але 10% зали ми запрошуємо безкоштовно, ВПО, військових, жінки, хлопці, мужя, які знаходяться зараз, на жаль, в полоні. Це люди соціальних категорій, люди з інклюзії, і це теж підтримка нашого населення, нашого народу в умовах війни. Максим Місайлов, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.